Почитаю ще одне повідомлення. Уніан повідомляє, 7 сільських рад Добропільського і Красноармійського районів Донецької області звернулися до штабу національного захисту Дніпропетровської області, сусідньої, з проханням приєднати їх території до Дніпропетровської області. Про це журналістам сьогодні повідомив керівник штабу національного захисту області Дніпропетровської, мається на увазі Юрій Береза. За його словами, зазначені сільські ради мають намір провести референдум щодо приєднання до Дніпропетровської області. Олексій Кайда, ваш коментар з цього приводу, будь ласка. Ну, я думаю, що тут очевидний факт, те, що люди хочуть йти туди, де є спокій. Там, де немає терористів, там, де немає тих зелених чоловічків, там, де немає тиску на органи місцевого самоврядування, де немає тиску безпосередньо на людей. Але вертаючись до попередньої тої заяви, так, сюжету Лаврова, там проскочила одна фраза його. Так, він звертається до, ніби, або говорить про українську владу, але знову ж таки, в одній фразі він підкреслює, які захопили владу в Києві. Тобто він зразу визнає, що вони не вважають владу, яка зараз є в Києві, так, легітимною. Він там далі говорить за владу, але є присутня, власне, та фраза. Ті, які захопили. Не те, що отримали, скажімо так, там, в чесних перегонах, або, знову ж таки, Верховна Рада у нас єдиний легітимний орган, повноцінний, повноправний. Вони нас не вважають за владу в Україні, за нормальну владу. І, відповідно, з цього випливає його риторика. З цього випливає те, що вони звинувачують Україну далі, що нібито українська влада ніщо не робить. І от у мене питання до нього. Він до якої влади звертається? До тої, що захопила владу? Чи до влади, скоріш за все, тої колишньої? Чому вони не наведуть порядок? Я думаю, тут, власне, є той присутність езопової мови, коли він ніби звертається до одних, але робить посил до інших. І пригадайте, після тих якраз заяв Лаврова почали лунати інформаційні такі повідомлення про те, що ніби Янукович має знову ж таки повернутися в Україну. Ну, можливо, цих вихідних до нього дуже звертався. Очікували на повернення. Журналісти, принаймні, прогнозували повернення Віктора Федоровича до Донецька, чи до Маріуполя, чи до Бердянська навіть в Україну. Але цього, на щастя, чи, на жаль, не сталося. Ми всі чекаємо на повернення президента колишньої України для того, аби він пішов до суду і все ж таки відповів за свої вчинки в Україні. Аби його арештувати. Аби він був затриманий і доставлений до суду. Так. Правильно, Бриксію, ваша думка, чому ми бездіємо, чи це затягування часу не йде на користь, ну, мовно кажучи, ворогу? Вертаючись, напевно, до попередньої фрази, чому Краматорськ, чому Слов'янськ, я думаю, що там, де найкраще були підготовлені, бо я думаю, що не тільки в тих двох містах працювала агентура ФСБ і ГРУ, і, власне, були вибрані саме ці два міста, там, де, напевно, найкраще пропрацювали, і, відповідно, там же і були ці дії спровоковані, і, власне, тими агентами, і, власне, було це найкращий ґрунт був закладений. І вибрали, напевно, тому два цих міста. Тому що, ви знаєте, і в інших містах пробували, але там відступали, відводили. А найбільше, я кажу, такі, як казав Володя, анклави, це якраз Слов'янський, Краматорськ. Через те, що, ще раз наголошую, було найкраще підготовлені тими ГРУшниками і терористами. Щодо ситуації, яка чи відтягуємо, чи не відтягуємо. Ну, моя особиста думка, що вже давно треба було, вірніше, саме у першого захоплення, треба було зразу застосовувати радикальні дії, і, напевно, ми би зразу би і погасили цей вогонь. Але силовики вибрали таку тактику. Я не знаю, можливо, вони беруть на ізмор, можливо, ще щось. Але, в принципі, напевно, Слов'янську воно та мета досягається. Чим? Тому що в місті вже почалося мародерство, в місті вже почалися, скажімо так, розборки між різними бандами, між різними групіровками. І я думаю, що якщо наші силовики не застосують певних заходів, то містяни, які живуть в Слов'янську, вони самі викинуть скоро тих терористів, просто за шкварки викинуть. Тому що зараз в місті небезпечно ходити, дітей не випускають на вулиці, просто бояться десь ходити взагалі вечорами, коли сутінки. Ми вже знаємо прекрасно, як, що вечорами там робиться, коли ті перестрілки одні на одних, вже там, не знаю, п'яні мордобої, перестрілки знову ж таки, знову мордобої, і воно постійно то крутиться і вертиться. Тому я думаю, що, в принципі, якщо
якщо ще почекати, то, напевно, вони самі себе десь, знаєте, як ті павуки в банці, можливо, себе зжируть. Але це, знову ж таки, це неправильний, це хибний крок. Тому що необхідно, влада повинна показати, що вона є влада. Влада повинна показати, що вона є сильною владою. І влада повинна застосувати адекватні заходи по відношенню до тих терористів. Тому що сказати, що це є звичайні люди, які живуть в Краматорську. Ні, звичайні люди, можливо, в день десь виходять. А ті бандити, які сидять в приміщеннях, це є озброєні. Ними керують офіцери або ФСБ, або офіцери ГРУ, Генштабу Росії. Відповідно, з ними необхідно поводитись так, як з терористами. Те, що влада проводить перемовини, ну це так само не можна. Сполучені Штати показують нагальний приклад. Вони не ведуть перемовини з терористами. Жодних перемовин з терористами не можна. Нас намагаються десь переконати. А давайте ми за мову щось, якісь преференції дамо. А давайте ми, можливо, ну не федералізація, а щось таке, щось зліпимо. Розумієте, їх це вже не цікавить. Якщо вони вже заявляють про те, що влада в Києві є незаконною, ну то які перемовини з ними можна вести? Їм вже замало цього. Давай. Ну, ми знову ж таки пересвідчуємось в черговий раз в тій пропаганді російських телеканалів, в тій брехні, якою вони промивають мізки всім росіянам. Знаєте, коли дійсно з Росії дзвонять якісь знайомі і розповідають, які у нас тут, не знаю, які жахіття робляться, і дуже тяжко їх переконати в зворотньому, то я тільки уявляю, яка машина запущена для того, щоб дійсно людей зробити роботами, зробити зомбі, для того, щоб вони висловлювали позицію того ліліпутіна, який прямо впливає на підсвідомість тих самих росіян. І на превеликий жаль, але ми чомусь не робимо, в Києві не робимо, скажімо так, або контрпропаганди, або антипропаганди. І знову ж таки, те, що Європа робить, те, що Європа десь робить якісь кроки, ну мені нагадують, це 101-й китайське попередження. Але я дуже переживаю за те, щоб не повторився в 38-й рік. Коли, знову ж таки, Європа в 38-му році в Мюнхені фактично дала можливість Німеччині анексувати частину Чехословаччини, в чому потім пішла повна анексія Чехословаччини і захоплення всієї Європи. Тобто оті от напівкроки, так само вони дають можливість Росії продовжити ту антипропаганду українську, продовжувати промивання мізків і продовжувати, власне, ті дії, які вони зараз роблять в Україні. Ті самі далі терористи, ті самі зелені чоловічки і так далі. Дійсно, Україна є слабкою, і нам необхідна однозначна допомога Сполучених Штатів і Євросоюзу. І про це сьогодні Олег Тягнибо говорив на зустрічі з віце-президентом Сполучених Штатів Байденом. І якраз наполягав на тому, що Україні необхідна не просто заяви, нам необхідне не просто їхні співчуття. Нам необхідна військова допомога, нам необхідна фінансова допомога, нам необхідна консультативна допомога. В тому числі нам необхідна допомога їхніх спецслужб, які найкраще десь оснащені. Нам необхідно, знову ж таки, не просто заяви Євросоюзу про якісь імовірні, напевно, санкції проти Росії, а необхідні вже самі санкції не проти окремих якихось осіб, а проти, власне, проти цілої держави. І інакше, я ще раз кажу, інакше ми отримуємо Мюнхен 38-го року з подальшою анексією всієї Європи. Дякую.